наше місто переведено до червоної зони. Виходячи з цього, вчора був селектор з міністром охорони здоров'я і засідання Державної комісії ТЕБ-ТНС, на якому було повідомлено, що ми вже якраз в червоній зоні, і обговорено подальші шляхи наших дій. Хочу проінформувати вас, що на цій нараді був присутній я, міський голова. Із загальних обмежень, які зараз зачитає Юрій Михайлович, перший пункт, той, що стосується транспорту, то домовились, що він не діє на території нашого міста. Все інше діє. За 15.10 на території міста зареєстровано 67 нових випадків захворювання на коронавірус. Була госпіталізована одна особа, контактними визначено 125 осіб, одужала завчора 21 особа. З початку пандемії захворіло на коронавірус по місту Сміла 1157 осіб. Із них 484 особи вже одужали. Так, щодо рівнів і обмежень, постановою Кабінету міністрів номер 61 визначено рівні епідемічної небезпеки і які стосовно них обмеження. Так, на території регіону, на якій встановлено червоний рівень епідемічної небезпеки, застосовується за рішенням Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, визначені цим пунктом обмеження, згідно з якими додатково до передмічних обмежень, передбачених для зеленого, жовтого та помаранчевого рівня епідемічної небезпеки, забороняється. Регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів автомобільним, залізничним, міським електротранспортом, метрополітеном, міському сполученні, крім перевезення легковими автомобілями, кількість пасажирів, включаючи водіїв, яких не більше 5 осіб, без урахування осіб віком до 14 років. Службовими та орендованими автомобільним транспортом засобами підприємств, закладів та установ за умови забезпечення водіїв та пасажирів під час таких перевезень засобами індивідуального захисту в межах кількості місць для сидіння і виключно за маршрутами руху, про які проінформовані менше ніж за два дні органи Національної поліції. Так, посадка пасажирів у транспорт приміського, міського, внутрішнього, обласного та міжобласного сполучення. Другий пункт. Відвідування закладів освіти здобувачами освіти. Третій. Приймання відвідувачів суб'єктів господарювання, які проводять діяльність у сферах культури, кінотеатрів, закладів громадського харчування, ресторанів, кафе тощо, торгівельно-розважальних центрів, інших закладів розважальної діяльності, спортивних залів, фітнес-центрів, торгівельної побутового обслуговування населення, крім торгівлі продуктами харчування, пальним засобами гігієни, лікарськими засобами та виробами медичного призначення, ветеринарними препаратами, кормами, пестицидами та агрохімікатами, насінням і садівним матеріалом. Провадження банківської та страхової діяльності, а також медичної практики, ветеринарної практики, діяльності автозаправних комплексів, діяльності з технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів, технічного обслуговування реєстраторів розрахункових операцій, діяльності з ремонту комп'ютерів, побутових виробів і предметів особистого вжитку, об'єктів поштового зв'язку, торгівельні діяльності та діяльності з надання послуг громадського харчування і застосування адресної доставки замовлень. Так, четверте. Відвідування отримувачами соціальних або реабілітаційних послуг установ і закладів, що надають соціальні та або реабілітаційні послуги сім'ям, особам, що перебувають у складних життєвих обставинах, крім установ і закладів, які надають соціальні послуги екстрено. Центрів обліку бездомних осіб, мобільних бригад соціально-психологічної допомоги, соціального страхування. На території регіону або окремої адміністративної територіальної єдиниці регіону, на якій встановлено жовтий, помаранчевий та червоний рівень епідемічної небезпеки, додатково можуть застосовуватися обмежувальні протиепідемічні заходи, визначені рішенням Державної комісії питань ТЕБ та ЕНС. Значить, у нас у школі учнів хворих на всі 13 закладів на коронавірусну хворобу підтверджено тестами всього 8 осіб. На всі 13 закладів. Конкретно, школа номер 3. 4 учні, 11-та школа – 2 учні, 12-та школа – 1 учень і лідер – 1 учень. В решта шкіл хворих немає. Далі хворих вчителів – 26 осіб. Школа номер 1
4 вчителі, номер 3 – 2 вчителі, номер 6 – 4 вчителі, номер 7 – 2 вчителі, номер 10 – 1 вчитель, 11 – 4 вчителі, 12 – 2 вчителі, 15 – 3 вчителі, лідер – 6 вчителів. Тобто хворіють більше дорослі, ніж діти. По дошкільних навчальних закладах закрито 5 груп у зв'язку із хворобою працівників. Хворих дітей – 0. Наразі працівники закладів освіти, батьки, які мене знають, усі звертаються про те, щоб заклади освіти не закривали. Особливо там, де навчаються початкова школа, дошкільні заклади, тому що батькам нема з ким залишати дітей одних. А одну таку дитину маленьку залишити вдома неможливо. Тому я просила членів комісії подумати. Я, як начальник відділу охорони здоров'я, думаю, що школи потрібно закрити. Я розумію, що це непопулярно, що їжа, але важко дихати через маску, а ще важче через апарат ШВЛ. Да, 67 людей. Ми 4 місяці назад, Анатолійович, сиділи, і коли перва появилася захворівша, ми балакали, як перекривати місто. На сьогоднішній день у нас 67. За останній тиждень у нас більше 200. Значить, не то, що, а це ж і життів ходить. Ми ж не, інформації не виділяється, скільки померло, слава Богу, щоб не шокувати нікого. Але є не тільки захворіли, а є, на жаль, і померлі. Є, на жаль, збільшення. І збільшення йде в геометричній прогресії. На жаль, людство нічого не придумало іншого. Якщо раніше це вакцини, то на сьогоднішній день це біобезпека, це введення заходів. Заходи – це тільки розрив, тільки проведення дезінфекції. Ми нічого нового не придумаємо, ходіння в масках. Якщо всі будуть в масках, вірогідність зараження, не дивлячись на те, що вірус може проникати, всього-навсього 10-12%. Якщо буде хворий без маски – 86%. От вам і вся різниця. Тільки в масках сидити чи всі здорові. Зараз батьки будуть збирати дітей в одну хату. Давайте не без емоцій, давайте без емоцій. Осіб. Я знаю, як це буде. І по черзі мами будуть сидіти з цими дітками, щоб ходити на роботу і отримувати кошти і годувати тих дітей і себе. Розумієте? І там не буде протипандемічних заходів, таких, як у дошкільних навчальних закладах ми забезпечили. І температурний режим провіряють, і миючі ми закупили, і дезінфікуючі. Ми доглядаємо за дітьми і за працівниками. А вони зараз їх позбирають по хатах і будуть сидіти з ними глядіть, а ходить на роботу. То чи ми краще зробимо, коли садики закриємо, чи гірше? Скажіть мені, будь ласка, дивлячись на цю ситуацію, що я навела приклад. Є рішення державної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Там чітко прописано, в червоній зоні зупиняються всі навчальні заклади. І пересування в транспорті в обмеженому кількості. Тобто тільки в сидячих місцях, тільки в сидячих місцях, тому що є в засобах захисту, індивідуального захисту особливо, тому що переповнені автобуси. Японські вчені доказали, що зараження йде 20% у транспортному засобі. Тобто на сьогоднішній день, щоб до відома поставити цих перевізників і їм дати чітку рекомендацію, вплоть до того, що ввести може навіть якісь покарання. Може бути така можливість, щоб медпрацівникам надавалось позачергове перевезення, тому що медпрацівники будуть, ну, на роботу треба добиратися. Це вже запросили лікаря. Обов'язково. Тому що чи вводить так само для медпрацівників документально підтвердження, що він є медпрацівник, і щоб йому позачергово давали доступ до транспортного засобу. Є у нас постанова, де є заборони, і ми їх, як службовці, зобов'язані виконати. Я пропоную зараз проголосувати за те, щоб садочкам дати 3 дні, щоб батьки могли дітей влаштувати десь і, ну, забезпечити перебування їм. Просто сьогодні треба масово оголосити людям, що з понеділка все, друзі, все закривається без якихось поблажок. А субота, неділя вам є для того, щоб пристроїти дітей, поки транспорт їздить. Ми зараз не зробимо цих заходів, ви побачите, що буде.
закриється повністю город, і Шевченка зупинять, і огородять флажками, як Кам'янку колись.